Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Спокійний, робочий, без надзвичайних подій. Так би я в декількох словах охарактеризувала цей тиждень вересня. Приємною, стабільно теплою була і погода. Певно, вона і спровокувала такий собі відпускний настрій. Та попри майже плюс 30 за вікном, і обласні, і міські посадовці вже всерйоз заговорили про підготовку до зими. Про підготовку житлово-комунального господарства до нового опалювального сезону звітує департамент ЖКГ. Готовність об'єктів соціальної сфери та інфраструктури області становить до 83%, при необхідних 80%, планових показників 80%. В тому числі житлове господарство 79%, теплове господарство 80%, водопроводно-каналізаційне господарство 82%, загальноосвітні навчальні заклади 85%, дошкільні навчальні заклади 89%, заклади охорони здоров'я 81%. Запаси вугілля на сьогодні становить біля 60%. Що, в принципі, достатньо для початку опалювального сезону. Відкритим залишається питання обласного центру. Як суми будуть входити в опалювальний сезон? Та чи отримує ліміти на газ котельня північного промвузла? На тому тижні керівництво міста і керівництво заводу всі необхідні документи були відвезені і надані до міністерства. Вівторок-завтра буде проходити відповідне засідання міністерства щодо залучення або щодо списків, які будуть затверджені при отриманні заборгованості відповідної і отриманні відповідної номінації. 137 мільйонів гривень боргу перед НАК «Нафтогаз» має і місто Шостка. Питання тримається на особистому контролю міського голови, тому, в принципі, по його завіренням, будемо сподіватися, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Чи буде тепло в будинках сумчан – це питання номер один. Суми Теплоенерго говорять, завершують планові ремонтні роботи. Планові ремонти на обладнання ТЕЦ, котельниці, вишкірних насосних станціях, центральних теплових пунктах і теплових мережах. Цілі, що має нерухомість, буде часто передумані до опалювального сезону. Котельня північного промвузла теж завершує підготовчі роботи до опалювального сезону. Та залишилось вирішити головне питання – чи отримає підприємство з майже 160-мільйонним боргом ліміти на газ? Нормальна ситуація, в принципі, я кажу, ми розробляємо і отримуємо ті вопроси, які зв'язані з пуском котельної. Ну, є, що ви знаєте, навчаюся на прошлій неділі з руководством об'єднання там по капітальному ремонту 4-го котла. Зараз ведуться переговори. В принципі, ми включимося в роботу при наличі номінації. Думаю, що я питання постачання газу керівництво міста винесло на рівень міністерства. І попри те, що на врегулювання проблеми є лише 35 днів, досі не мають позитивної відповіді. Доступність медичної допомоги. Сумська обласна клінічна лікарня отримала новий мікроавтобус для виїзду лікарів у райони області. 1 200 000 гривень, які витратили на машину, були отримані від перереєстрації обласних установ і організацій в райони. В автопарку обласної лікарні поповнення прописку отримав новенький Ford Transit. Хочу передати оці ключі головному лікарю, щоб люди знали, що приїде допомога з обласної нашої клінічної лікарні і буде допомагати, ставити діагнози і тут же лікувати людей, щоб було все на п'ятірку. Оце я вам вручаю. Спасибі. Спасибі, Олега Миколаївна. Спасибі. Новий мікроавтобус замінить 20-річну «Газель», яка вже тричі відпрацювала свій амортизаційний термін. Користуватимуся машиною лікарі, аби дістатися найвіддаленіших куточків області. Без перебільшення, без пафосу. Оце реальні кроки, оце реальні речі, це реальний показник того, як сьогодні влада відноситься і до потреб, і до проблем медичних закладів в нашій області, по крайній мірі, обласної клінічної лікарні. Наприкінці минулого року лікарня виграла гранти, за рахунок коштів Євросоюзу придбала пересувний лабораторно-діагностичний комплекс. Тепер разом із сучасним обладнанням на планові прийоми виїжджатиме і бригада лікарів. Кондиціонування? Так, і підсвітка, зручні сидіння з підлокотниками, з підголовниками, коли можна навіть десь комфортно їхати, саме головне.
Голова обласної ради особисто тестує салон нового авто. Мені дуже комфортно. Ви ж бачите, тут є, ну представте, поїдуть вони за 200 кілометрів на газелі у шостку. І якими вони приїдуть? Їх самих треба буде лікувати. Або вони поїдуть на цьому красному мікроавтобусі. І я, хто б там що не казав, це якраз мікроавтобус куплений за ті гроші з перереєстрації комунальних підприємств. Так хай люди самі скажуть, що нам більше, ну, треба плітки у дворах, чи може такий мікроавтобус, щоб спасти чиєсь життя. Володимир Токар говорить, з коштів, отриманих від перереєстрації обласних підприємств і установ в райони, 12 мільйонів гривень повернулися комунальним закладам. Зокрема, обласна лікарня в першому півріччі 2019-го отримала 4 мільйони гривень. І якщо в минулому році лікарі зробили 13 виїздів з діагностично-консультативними прийомами, то з придбанням нового мікроавтобусу, впевнений очільник ради, можливостей допомагати людям буде більше. Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. Нова дорога між селами. На автошляху місцевого значення Томашівка-Коровинці-Рубанка проводять середній поточний ремонт. 2 кілометри двошарового асфальтобетонного покриття буде укладено за 16 мільйонів гривень. Якість робіт інспектує державне підприємство «Дороги Сумщини». Та самі ями. Тут все болото. Ось тут воно викидали, отут так теж болото, там болото, скрізь вже їхати не можна. Дорогу у Коровинцях не ремонтували з моменту її будівництва, тобто більше 30 років. Нині на автошляху по 12 годин на добу працюють 14 робітників та 10 одиниць спецтехніки. Хорошо, трудяться і вчора, і це колись так, ще поночі, а вони, ну, вже вечір зовсім, а вони тут усі робили. Дуже хорошо роблять. На ділянці дороги Томашівка-Коровинці-Рубанка довжиною 2 кілометри 200 метрів проводять середній поточний ремонт. Гарантія на дорожнє покриття – 10 років. За умови дотримання вагового навантаження – не більше 24 тонн. Проводились такі роботи, як виправлення профілю із щебеневої суміші. Був положений вирівнюючий шар 10 сантиметрів. Також сьогодні почали роботи над верхнім шаром товщиною 5 сантиметрів. Також будуть проводитися роботи як розмітка, вирубка порослів та планування узбіч. За якістю роботи підрядника ретельно стежать інспектори державного підприємства «Дороги Сумщини». Із січня 2019 року фахівці установи контролюють роботи на дорогах загального користування місцевого значення. Матеріали якісні, на всі матеріали є паспорта, незалежна лабораторія контролює процес. Вчора керни виготовили, ну, результатів ще немає. Ну, чисто візуально видно, що покриття і асфальтобетон якісні. У разі виявлення порушень інспектори надають зауваження підряднику, а роботи не приймають до повного виправлення недоліків. Фахівці підприємства контролюють усі дороги місцевого значення на Сумщині. Вони перевіряють якість виконання робіт, це і температурний режим укладання суміші, це нанесення підґрунтовки, ну, безпосередньо весь технологічний процес. Крім цього, залучаються ще ті підрозділи, які на сьогоднішній день мають на це ліцензії, які проводять роботи з лабораторних випробувань цих асфальтобетонних сумішей, визначення їх якості, ущільнення, рівності, тобто повністю ведеться контроль. Разом з порушеннями інспектори виявляють і випадки вандалізму на дорогах. На мосту через річку Сула, де нині ремонтують дорожнє покриття, виявили нестачу частини металевих конструкцій, які суттєво впливають на безпеку руху. Були демонтовані невизначеними людьми, скажімо так, недобросовісними решітки на водопропускних трубках, водовідвідних трубках. Також демонтована частина самих водовідвідних трубок. Крім цього, по спорудам у цьому році нами було доведено завдання і проведені роботи з відновлення перильного огородження. Спостерігаються випадки, коли воно демонтується і, здається, напевне ж, металобрухт. Нові конструктивні елементи встановлять на мосту під час ремонту. До слова, 5% коштів, виділених на експлуатаційне утримання доріг, витрачають на ремонт мостів і шляхопроводів. В цьому році нам було доведено фінансування 229 мільйонів, це безпосередньо по поточному дрібному ремонту та експлуатаційному утриманню, і 229 – це по поточному середньому ремонту.
На 260 тисячах квадратних метрів доріг області провели дрібний ремонт. І ще 39 об'єктів визначені рішенням голови облдержадміністрації для проведення середнього поточного ремонту. На сьогоднішній день по 30 об'єктам роботи виконані в повному обсязі, по 17 об'єктах оформлено всі документи на ввід цих об'єктів. По остальним роботи завершуються тільки з оформлення документів. І по 8 об'єктам на сьогодні ведуться роботи, і по одному будуть проведена закупівля по системі «Прозоро» в жовтні місяці. У 2020 році сума коштів, яку щорічно на ремонт та утримання доріг в області виділяє Державний дорожній фонд, зросте на 25%. Тетяна Мостіпан, Олександр Яловець, АТВ. Що й говорити, від доріг залежить багато. Якість життя, без перебільшення. Тому-то так і радіємо ми кожному кілометру відремонтованого дорожнього покриття. Хоча у більшості, і зазначте не лише європейських країн, це звичайне явище. Хочеться вірити, що і ми до такого доживемо. Сумський міський голова відвідав обласний центр служби крові, де поспілкувався із активними донорами та оглянув дві виставки. Керівництво закладу повідомило, мають новий рекорд – 198 донацій на 1000 населення, тож Суми вкотре підтвердили статус донорської столиці. Флагман реформування служби крові в Україні. Сумський обласний центр служби крові називають прикладом вдалих реформ, а його донорів – гордістю і славою Сум. Відтак, саме сюди із візитом в рамках святкування Дня міста навідується Олександр Лисенко. Міському голові демонструють експозицію малюнків вихованців Сумського обласного центру позашкільної освіти. Прежде чем это нарисовать, они были у нас на экскурсии по центру, они в принципе проходили путь донора, но пока это со стороны. Донором можно быть с 18 лет, а вообще экскурсии мы проводим с 8-9 лет, когда у него есть уже свое осознанное мнение. Свій свідомий вибір – бути донором – 2 роки тому зробила Вікторія. Ну, я думаю, це дуже важлива справа для порятунку інших людей. Співчуття і милосердя – цих якостей жителям міста і справді не бракує. Недарма обласний центр має найбільшу кількість заслужених та почесних донорів в Україні. Є й такі, хто донорський рух сповідує цілими родинами. Сім'я Совенків – яскравий тому приклад. Условия, которые созданы здесь, люди, окунаясь сюда, им хочется, они понимают, потому что здесь рассказывают все. Вот, ты полностью освещен, что с тобой происходит и что будет дальше с тем, кому ты помогаешь. Вот для людей это важно, потому что миссия на самом деле, она вдохновляет людей приобщаться и приобщать других. Саме тому, додає Ірина, до Сумського донорського центру приїздять з інших міст України та навіть світу. Міський голова дякує усім небайдужим. Ми хочемо зробити і робимо донорство модним, крутим. Привертати увагу. Так, щоб ми постійно були на слуху. До речі, ми вам дуже вдячні, тому що саме цього року на День донора міськрада і за вашої особистої ініціативи ви привітали багатьма бікбордами донорів нашого міста, подякували, що вони долучилися. Міському голові від Центру служби крові креативний подарунок. Незвичайним його робить малюнок. Це футболки якраз зроблені саме для сумчан, для нашого міста, для координаторів, для донорів нашого міста. Це карта нашого міста, оця почка. Всі дуже цікавляться, а що це таке? Це пункт прийому почки. Я кажу, ні, це узорочили. Але така інтрига, бачите? Кстати, цікаво. Почка. Так що це якраз... Чешка. Дуже схоже на почку. Ще один сюрприз – творчий від студентки медичного інституту і активного учасника донорського руху. Усвідомила я, що не маю морального права, коли можу комусь тим, що маю я, допомогти. Бути осторонь. І, не вагаючись, донором стала, завітавши, як інші, за покликом серця сюди. Міському голові демонструють другу виставку. На картинах своє бачення донорства зобразили онкохворі діти. Вот здесь вот у нас Спасибо. Мама Юля, да, кто поделился своей кровью, вот Аня 15 лет, вот ее работа, кстати, вот она рисована, Анечка, она уже второй год лечится. Творчість щолини від серця. Олександр Лисенко фотографує картини дітей. Крім цих світлин, активно робить селфі з донорами та співробітниками Центру служби крові. Говорить, червона лінія має бути і в бренді міста Суми. До речі, містяни нещодавно побили свій власний рекорд.
З гордістю констатую той факт, що місто Суми є донорською столицею світу. І чергове досягнення – це збільшення кількості донацій на тисячу населення в нашому місті. Якщо в минулому році це було 190 донацій на тисячу, то вже в цьому році ми кажемо про цифру 198 донацій на тисячу населення. І це величезне досягнення. І будемо пропагувати цей наш досвід нашого міста на інші міста України, щоб це по всьому світу таке було, щоб по всій Україні люди розуміли, що це треба робити. Ми в цьому перші. На сьогодні в базі даних Сумського обласного центру служби крові понад 30 тисяч активних донорів. Суми – єдине місто в Україні, де для донорів встановили пільги. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. В другу суботу вересня відзначають День фізкультури і спорту. Це, можна сказати, всенародне свято. Адже не для чемпіонських титулів та рекордів абсолютно кожен щодня займається фізкультурою. Піша чи велосипедна прогулянки, плавання у річці чи навіть такий популярний серед старшого покоління агрофітнес. Все це фізичне навантаження, що є гарною профілактикою різних захворювань. Цього тижня після 6 років планування у Сумах з'явився скейт-парк. На відкритті нового спортивного майданчику побувала і наша знімальна група. Скейтборд, велосипеди BMX, стрітборд, самокати, ролики. Майданчик для сумчан, що займаються екстремальними видами спорту, нарешті відкрито. Катались ми на Щепкіна, на ЖД вокзалі, потім катались на Єврофонтані, в таких містах, де є всякі грані мраморні і прочее, на різних ступеньках. Нас обычно прогоняли, потому что думали, что мы все ломаем, хотя это было все не так. И теперь у нас появилось вот такое место, и можно замечательно тренироваться. Так что я очень рад. Про скейт-парк мріяли давно, довго визначалися з його розташуванням. Вулиця Холодногірська, Героїв Сумщини. Такі місця розглядали, але врешті зупинилися на парку Кожедуба. У нас доволі великий парк і доволі непоганий. В цілому, якщо так брати, якщо глобально, то да, це перемога і парк непоганий. Як по мені, це дуже класно, молодіжно, ну, правильно, що зробили. Організатори молодці, просто я їх підтримую, це дуже круто. По черзі хлопці випробовують свої можливості. Барспін і стрибок з поворотом на 180 градусів – трюки, які мають бути в арсеналі кожного екстремала. До этого я нигде не занимался, я самоучка. Этот вид спорта мне нравится тем, что тут есть какой-то такой адреналин. Это, ну, я очень люблю адреналин, экстрим вот этот весь. На этой неделе почти не ходила, только сегодня первый день пришел, потому что времени так особо нету. Ну, школа, уроки. Сегодня пришел уже, набраны силы. Марк навчається у 4 класі, але із самокатом вправляється як досвідчений спортсмен. Тепер певен, буде швидше вчитися новим трюкам. Мені дуже подобається, я дуже довго чекав скейт-парку. Дурів та у тих, хто на самокатах. Скейт-парк обійшовся місту майже у 4 мільйони. Тут іде арміруваний такий бетон, щоб воно було класно стояло, потім фігури і облаштування території. Хочу подякувати громадській організації «Extreme Style» за те, що вони ініціювали таку гарну ідею. І дійсно на сьогодні ми даруємо до Дня міста нашій молоді скейт-парк. Захоплення екстремалів сприймають серйозно всі. Проте Міжнародний олімпійський комітет розглядає можливість внесення до постійної програми літніх олімпійських ігор 2024 року брейкдансу, скейтбордингу, серфінгу та спортивного скелелазіння. Вже у 2020-му вони будуть у тимчасовій програмі на Олімпіаді в Токіо. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Розрубати колоду у поперек за 10 секунд, вцілити сокирою точно в яблучко, відрізати бензопилою якнайтовший дерев'яний млинчик – це лише частина унікальних стартів у програмі щорічних галузевих змагань з лісівничого багатоборства. Цього року видовищні змагання лісівників Сумщини пройшли у Кролевці. Від ранку на місцевий стадіон у Кролевці збираються сотні людей і одразу поринають в атмосферу лісу. Всі 12 лісгоспів Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства підготували презентації своїх садиб. Майстер-таксидерміст мисливського господарства Суми показує, як роблять опудала. У садибі Сумського лісгоспу можна створити власноруч розписний сувенір та в садибі охтирчан освоїти премудрості лозоплетіння.
Свиський лісгосп дивує декоративним застосуванням лісового насіння, а майстри Роменського лісгоспу вражають топіарним мистецтвом. У Глухівського лісгоспу сувенірна продукція і мед. Пан Микола привіз із Глухова живу експозицію, яку має на власному подвір'ї. 9 видів фазанів, павліни, 3 породи курей, 4 породи голубей. На святі лісівників свій тематичний вернісаж створюють учні дитячої художньої студії Кролевецького будинку дітей та юнацтва. Я намалювала ліс із озером. Малювати плануєш і далі? Да. Може, художником станеш, да? А цей двобій на татамі не для розваги. Лісова варта – окремий важливий підрозділ у Конотопському лісгоспі. Створена лісова варта на початку 18-го року для боротьби з незаконними рубками та браконьєрством. Оснащений новітньою технікою, машиною. 2019 рік для лісівників Сумщини – ювілейний, 70 років створення Сумського обласного управління. Тож напередодні професійного свята Дня працівника лісу говорять про підсумки своєї діяльності. За 70 років майже 70 тисяч гектарів лісу було створено нового. Завдяки цьому сьогодні лісистість Сумської області складає 17,9%. Завдяки вашій роботі, дорогі лісівники, сьогодні ми маємо запаси деревної маси в цілому по області, в нашому господарстві 76 мільйонів кубометрів. На одному гектарі ми маємо 300 кубометрів, а стиглого лісу 350. Четверте місце в Європі. Роботу лісоводів Сумщини високо оцінюють представники обласної та районної влади. По роду своєї депутатської діяльності я тричі очолюю комісію по лісовому господарству. Я бачу, яке було воно 10 чи 15 років тому, яке воно на сьогоднішній день, сьогодні управління, Сумське управління лісового і мисливського господарства. Воно одне із найкращих в Україні. Я скажу деякі цифри. На сьогоднішній день працюючих у Сумському управлінні 2600 і ще 1000 працівників – це підприємці, які працюють теж у цієї галузі. Зарплата – одна із самих високих у Сумщині – більше 13 тисяч. За перше півріччя 2019 року було сплачено, вдумайтесь, 220 мільйонів гривень до державного бюджету і 62 мільйона було сплачено до обласного і до районних бюджетів. Вдумайтесь, які це цифри. Тому я низько схиляю голову перед кожним працівником лісової галузі, перед керівником, перед заступниками, перед лісорубом, перед усіма. Низько вам уклін за вашу роботу. Виважено, професійно, з любов'ю до лісу працює управління лісового господарства і мисливця в Сумській області. І мені сьогодні дуже приємно дарувати наш символ – кролевецький рушник. І хай він дійсно по-справжньому буде на добро, на щастя. З нагоди 70-річчя управління і професійного свята цілу плеяду лісівників Сумщини відзначили нагородами. Почесною грамотою Кабінету міністрів України представника Краснопільського лісгоспу Віктора Клименка і директора Роменського лісгоспу Олега Салова. Нагрудний знак – відмінник лісового господарства України лісничому Свиського лісгоспу Олександру Омельченку. Святковий день лісівники продовжили змаганнями у професійній майстерності. Учасники показали вправність у стрільбі з пневматичної гвинтівки, де вперше в історії змагань представник Охтирського лісгоспу виборов гран-прі. У метанні сокири кращим став представник краснопільської команди. Далі біг по 20-метровій колоді і етап на швидкість і вправність користування ручним ранцевим вогнегасником. На випилюванні деревних млинців бензопилою віртуозно тонкий зріз і перше місце в особистому заліку у переможця минулорічних змагань Євгена Краснікова з Тростянця. Шалена підтримка глядачів і на етапах розпилювання колоди двохручковою пилкою і поперечного розрубування колоди. Найкоротший час – трохи менше 11 секунд у роменського учасника. Донесли, поклали, відміряли, відпиляли, розрубали. Рахунок на секунди і в лісовій естафеті. У фінальному змаганні перетягування линви роменська команда боролась із шосткінськими богатирями і в підсумку перемогла суперників за лічені секунди. Спартакіада, впевнений керівник об'єднаної профспілки лісівників, згуртовує колективи лісгоспів і дає енергію для високих виробничих показників. 70 тисяч гектарів створено за 70 років.
А я скажу, що на комплекс соціальних заходів йде більше 50% всього валового доходу, який заробляють лісгоспи. Я думаю, що це головний результат. Сьогоднішня спартакіада піднесла настрій нам усім, вона дала запал на роботу на майбутнє. Спасибі за свято, яке ви всі подарували. Ми спілкувалися сьогодні з моїми земляками, кролевчанами, і всі говорять, що отакого рівня свята давно не було в Кролевці. У вас, як і в лікарів, вдячна і благородна професія і робота. Спасибі. У загальнокомандному заліку спартакіади 2019 третє місце у сумського лісгоспу. На другому завзята команда тростянецьких лісівників. А головну перемогу виборола цьогоріч команда Роменського лісгоспу. Лісівники показали свою єдність, свою мудрість в багатьох питаннях і завжди бажання перемагати. І це ми сьогодні відчули. Я вам всім за це вдячний. У нас є перспектива, і ми будемо продовжувати працювати, мабуть, ще краще. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Саме цих вихідних відзначають свій день ті, хто своєю працею та турботою зберігають і примножують ліс. Ми вітаємо всіх працівників лісової галузі з професійним святом, а іншим нагадуємо, що за народним прислів'ям ліс не лише вовка, а й чоловіка досита годує. Тож бережімо ліс, бо, як казав Антон Чехов, ліса украшають землю, ані учать чоловіка понімати прекрасне і внушають йому величаве настроєння. А на сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.